триває інформаційний вечір на п'ятому каналі. Мене звуть Ірина Матвіїв. Ми підсумовуємо це політичне міжсезоння напередодні другого туру президентських виборів. Наш гість сьогодні – це Ігор Вдовичин, професор, доктор політичних наук. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрий день. Попрошу режисера довідку на нашого гостя. Ігор Вдовичин – завідувач кафедри теорії держави і права, доктор політичних наук, професор. Закінчив історичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. У 2011 році захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора політичних наук на тему «Свобода особи в українській політичній думці правового спрямування». У листопаді 2013 року рішенням атестаційної колегії Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України присвоєно вчене звання професора кафедри теорії держави і права. Протягом 2005-2008 років здобув другу вищу освіту за спеціальністю правознавства у Львівській комерційній академії. Спектр наукових інтересів, історія європейської та української політико-правової думки, теоретичні та практичні проблеми методології наукових досліджень, інтелектуальна традиція та практика забезпечення прав і свобод людини. Пане Ігоре, ну бачимо, власне, результати першого туру президентських виборів, вже підрахована вся частина голосів. Як вам такі результати і чому такий вибір зробили українці? Ну, напевне, незважаючи на всі попередні опитування, практично ніхто не очікував такого результату. Навіть лідер перегонів, ну, першого туру мається на увазі. Хоча така цифра до 30% називалася, але соціологія таку цифру давала, і з'ясувалося, що все-таки соціологія більш-менш не абсолютно, це ніколи не може бути, але достатньо точно прорахували ті результати, які зараз прослідкувалися. Ну і є два основних результати. Перше, очевидний феномен Зеленського і ясно, прихильники Порошенка незадоволені, але насправді це є теж вихід другий тур, непоганий показник, тому що все ж таки ще кілька місяців соціологія такого результату не показувала. Тобто вважалося, що менше відсотків, що він швидше всього другий тур не пройде, і ніби вважалося, що там коливання чи то Тимошенко найвірогідніше, не виключали Гриценка, не виключали, що Бойко буде. Але вважалося, що Порошенко майже точно буде. Тобто його там, грубше кажучи, 16% на загал є не злі, враховуючи, що всі інші кандидати, їх там 38 на фініші залишилося, працювали проти Порошенка. Так що тут є не злий. Ви сказали феномен Зеленського. Так, феномен Зеленського, говоримо, чому? Про феномен Зеленського, я скажу, полягає? Чому? Я скажу таку, може, не зовсім політкоректну фразу, але молодь обирала Янукович. Так. Що би ти не говорив, не говорили, але Зеленський – це насправді є модернізований Янукович, якщо так жартуючи сказати, якому зробили підтяжки, зробили пластику обличчя і таке. Тому що, по суті, це є той самий психотип, такий самий, практично уникає визначення своєї позиції Зеленський. Але водночас він сказав, чи єдину чітку позицію, що він по суті, не підтримує нашого євроатлантичного вибору. Бо і по інші питання він намагається уникати, то каже, ой, ми не знаємо, чи нам треба ЄС, чи нам необхідно НАТО, треба порадитися з народом, треба провести референдум з цих питань. Плюс, ви знаєте, його досить такі критичні вислови щодо і Майдану, і України, які він зробив у своєму виступі під час 95-го квартала. Тобто вибір Зеленського підтримує курс України до Росії, Росії. Так? Він не свідомий може, але фактично так. Але чому тоді Галичина такий вагомий відсоток дала за Зеленського? Я не знаю чому, але я би ще вернувся до питання про… Ми ще маємо гірший варіант, ніж Янукович, коли говоримо про Зеленського, тому що Янукович при всіх його недоліках був людиною з певним життєвим досвідом, навіть тяжким життєвим досвідом. Але він все-таки зрозумів, що є причинно-наслідкові зв'язки в цьому житті, що за все треба відповідати, має свої наслідки. Крім того, не був певний управлінський довідки, тим, як жартували з Авгаром, але керувати автобазою, де дістати запчастини, там, щоб шофер приїхав, від'їхав. Управлінські навички мав. Керував облдержадміністрацією, нехай правильно, неправильно, але утримав в 90-х роках контроль над Донеччиною. Потім прем'єр-міністр, краще, гірше, але теж
адміністрацією, має адміністративний досвід. Тобто політична і управлінська кар'єра за плечима була? Була. Угу. Життєвий. Ще я кажу, навіть для мене, сказав би, більш життєвий досвід. Негативний хай, але був. Тут ми маємо людину абсолютно віртуальну, і от на цю віртуальність багато, як ми скажемо, купилося, тому що, ви бачите, і навіть зараз Зеленський уникає дискусій, вже його команда заявляє, йому немає що з Порошенком дискутувати і так далі. Які там аргументи ви не проводилися, але очевидно, що ця людина не має що з одної сторони сказати, друге, і не хоче нічого не казати. Люди абсолютно купили кота в мішку, в абсолютному розумінні, він не в жодного питання нічого сказав чіткої позиції, яку би він не політику не проводив, він не взяв на себе жодних зобов'язань. Люди проголосували за Голобородька, будемо відверті. Це значить, ще раз вертаюся, він є віртуальний образ, і наші громадяни, які голосували, теж вірять в казки. Розумієте, тут є феномен української нації, яка має тяжку історію, трагічну історію, і водночас зберігла таку якусь дитячу наївність вірити в оці казкові образи, що з пустого можна налити. І тому, коли почнеться реалізація його якихось ідей, які він насправді хоче реалізовувати, люди будуть незадоволені, скажуть, я ж вам нічого не обіцяв, чи як він там сказав, я вам нічого не должен. Розумієте? Ну, і так. Оце позиція його буде всіх. Бо він це дійсно його програма. Програма. І от цікаво, він його позиції, і хто би що йому не казав, він ніде нічого не обіцяв. Він обіцяв, що він нікому нічого не винен? Винен, так. От така буде його позиція. Чи можна таки дочекатися дебатів кандидатів напередодні? 99% не вийде. Думаю, не буде, бо вже от сьогодні приглядав новини, вже його команда сказала, що їм нема про що нібито дебатувати. Сказав, ну ми напишемо програму і її заявимо. Очевидно, програма буде написана надзвичайно нейтрально, надзвичайно розмито, щоб її всі були задоволені. Чому? Тому що приходить, якщо прийде, ми ще теж не знаємо, то теж не можна нічого категорично говорити. Прийде пан Зеленський в адміністрацію президента, він не знає, де навіть кнопки натиснути на телефоні, щоб викрити секретарку чи помічника. Він не має жодного депутата Верховної Ради. Так, ясно, виховуєте, що наші депутати і політики люди безхарактерні, без світоглядних чітких позицій, і він якусь кількість людей, кілька десятків зараз до нього підбіжать, але все одно не вдасться сформувати парламентську більшість. Тобто він ніяких рішучих заходів не може робити цих півроку. Яка буде розстановка політичних сил напередодні другого туру президентських виборів? Наприклад, ми знаємо певні заяви одіозних політиків, як Саакашвілі, який сказав підтримувати Зеленського, і Гриценко зробив абсолютно незрозумілу заяву. Сказав не підтримувати Порошенка, так? Тобто, якщо ти не підтримуєш, отже ти підтримуєш цього іншого, так, апріорі. Ну, чого чекати? Чи буде якась консолідація українських патріотичних сил? Думаю, тут вибори, трошки забігаючи наперед, але якщо все-таки ці півроку, які б вони не були, хто би не став переможцем президентських виборів, основна відразу перейде, ну, тиждень-два люди відпочинуть, і почнеться боротьба за парламентські результати парламентських виборів восени 2019 року. Бо реально є міф про повноваження президента. Вони обумовили тим, що Петро Порошенко – людина авторитетна, впливова, і він зміг своїм авторитетом на багато процесів впливати. Якщо ти такого авторитету, впливу не маєш, ти є, твоя влада зосереджується на території адміністрації президента. Бо навіть призначити тих посадових осіб, які він може, чи міністра оборони, чи міністра закордонних справ, йому однаково необхідно буде парламентська більшість. Так, то, можливо, він теж... Я розумію. Можливо, депутатам народним вигідний такий президент, як Зеленський? Ну, я не думаю, щоб що прийняти ініціативу парламентської президентської республіки. Я не думаю, що вони так, наші депутати, стратегічно мислять. Вони швидше будуть орієнтуватися цих півроку, вирішити свої особисті питання і набрати кращі стартові позиції, щоб бути переобраними восени 2019 року. Але я думаю, вони радше будуть розгублені. Чому? Тому що невідомо. Так, вони всі бачать високий рейтинг Зеленського. Ну, ще раз кажу, невідомо, чи він ще буде обраний. Це теж насправді не є так категорично, як багато хто стверджує. Але беремо навіть такі варіанти. Ну, опираємося дані. Ну, попередні так дані. Якщо навіть він буде обраний,
теж розуміє його цю вразливість. І теж всі розуміють, що пів року до цих виборів він теж буде намагатися не чітко не декларувати своїх позицій, своїх вчинків. Бо необережні кроки можуть зруйнувати його підтримку чи на сході, чи на заході, чи в центрі, чи в півдні. І він буде петляти. Наче з ним теж ні про що не можна конкретно домовитися, і ті народні депутати не будуть знати, чи підтримка Зеленського піде їм на користь, чи на шкоду. Але якщо теж підтвердиться факт, що Зеленський є людина Коломойського, і очевидно, що багато політичних сил в парламенті є, працюють на Коломойського, то тоді вимальовується чому? Дуже ситуація насправді складніша. Так, Зеленський, швидше всього, як ми кажемо, людина Коломойського. Але виборці і навіть політичні ігроки недооцінюють особистих амбіцій Зеленського. Однозначно він захоче позбутися цього впливу. І він, думаю, позбудеться. Але на кого він може опертися? В Україні майже неможливо знайти сили, які би допомогли йому утримати владу проти Зеленського. Чи Зеленський є такий амбітний, що він здатний позбутися впливу І він буде спиратися на зовнішню підтримку сусідньої держави. Росії. Ну, думаю, ми розуміємо, кого. Так що я думаю, що і зараз Росія не буде цього демонструвати, щоб знову ж берегти його рейтинг, але через півроку, якщо їм вдасться отримати більш-менш певну кількість голосів у Верховній Раді, тоді вплив Росії на нашу внутрішню зовнішню політику і на президента Зеленського стане більш очевидним. Так що і тоді він буде вже сміливіше діяти у боротьбі з олігархами, але не в боротьбі з олігархами, як олігархами, а просто конкурентами за владу. Песимістичний сценарій. Тепер розглянемо оптимістичний. Так? Може щось відбутися, що переламає хід виборчої кампанії, в другому турі ми будемо мати такий неочікуваний абсолютно результат? То я сказав, що 30%, які отримав Зеленський, це в основному частина, високий відсоток молоді, яка не зрозуміло чому піддавалася віртуальним впливом і обрала омолодженого Януковича. До кінця вони, може, цього не усвідомлюють, і невідомо, чи коли вони це усвідомлюють. А от, власне, це основне питання, чи вони усвідомлюють це за тих 2-2,5 тижні, що у нас залишилося, чи все-таки не усвідомлюють. Якщо громадянину України не усвідомлює, що ми знову обираємо Януковича в образі Зеленського, ну, значить, буде такий результат, який він вже попередньо намалював. Якщо усвідомлять, що це не пропагандистські штампи, що це не виборча технологія, але така реальна перспектива, ну, тоді шанси є на інший результат виборів. Подивимося, чи усвідомлять, але на цих виборах ми побачили два обличчя українського виборця, абсолютно діаметрально протилежні. Українці, які живуть за кордоном, діаспора, дали одні результати виборів, українці, які мешкають в Україні, абсолютно інші. Українці в діаспорі перші здали Петру Порошенку, українці на Україні дали перші Зеленському. Чому такі різні українці в своїх політичних вподобаннях? Тому що ці вибори йшли, незважаючи на величезну кількість кандидатів, в двох основних площинах. Це раціональний виборець, який усвідомлював всі зауваги до Петра Олексійовича Порошенка, але раціонально усвідомлював, що більш професійно підготовленої людини на даний момент немає. При всіх недоліках людина показує результат, і при всіх недоліках ми зберігаємо курс на євроатлантичну інтеграцію. І достатньо ефективно. Навіть в певних планах, як ми би критично не відносилися, результат, може, і перевершив те, що ми думали, коли був лютий, березень 2014 року. А інша частина, незважаючи, що їх було там 39, спочатку 41 чи 42, люди емоційні. І вони емоційні, ці кандидати президента, їхні виборці емоційні, піддаються на політичні гасла, політичні маніпуляції, незалежно, чи вони йшли під радикально-консервативними гаслами, як це в Бойка і інші там представники від колишньої партії регіонів, чи це радикально-ліберальні, так як гасла Гриценка, чи такі більш, як ми кажемо, класично-популістські, Тимошенко, але це все був натиск на емоції. І тому все-таки український етнос, народ, видно, більше любить емоції, ніж
раціональні тому, але ті, що на Захід виїхали, це люди більш активні, самодіяльні, які не чекають, що їм держава повинна щось давати, а які звикли досягати своєю працею, своєю кваліфікацією. І тобто той виборець, який орієнтується на себе, на свої знання, тобто є фактичним європейцем, а не формально там проживає європейчині, підтримує Порошенка, той, який хоче, як ми кажемо, патерналістську державу, яка буде його за ручку водити, той хоче іншого президента, не Порошенка. Тобто українець, який сам себе створив, який всього досягнув, є самодостатній, незалежний, вільний, свідомий громадянин, він вибирає курс країни, так? Так. Напрямок розвитку так. Йому своєї необхідно, держави. Так, як ми кажемо, європейські правила гри. Той інший не цікавиться правилами, не цікавиться умовами, йому хочеться соціальної опіки. Скільки років треба, щоб українці в Україні досягнули рівня українців, які живуть за кордоном? Ну, розумієте, якби і вибирали випір, напрямок країни, якби випір був зроблений раціональний зараз, то, думаю, на виборах 2024-го навіть цієї проблеми не стояло. То би ми вектор маємо, і за 5 років наш європейський вибір був би повністю закріплений. Це реально. Так, якщо вийде так, як попередньо виглядає картина, ми щонайменше втратимо 10 років. Чому 10 так називають? Тому що 5 років буде поганий результат, ситуація буде погіршуватися, і потім знову 5 років нам знадобиться, щоб дійти до тої ситуації, яку ми зараз маємо. Тобто, при негативному варіанті 10 років нам знадобиться, щоб вернутися на той стан, який зараз ми маємо. І які загрози є в разі перемоги Зеленського? Чи це відкрита війна Росії проти України? Чи це скорочення демократичних ініціатив? Ми вже чули заяви про референдум щодо вступу України в ЄС, про що він говорить. Ну, на що ми зараз бачимо? Що відбувається? На відкриту війну, напевне, Росія не відважиться, тому що навіть в складних умовах весни-літа 2014 року втручання військове Росії, хоча воно не було таке аж надмасштабне, але було, не дало того ефекту, на який вони розраховували. Змісніла українська армія. Так. Тепер ситуація все-таки є краще. І навіть якщо вище керівництво країни буде займати, так ми скажемо, проросійську позицію, все ж таки частина громадян буде вважати за необхідне взяти зброю в руки. Так що тут швидше буде зроблений наголос на поглинання України за білоруським сценарієм. А найбільш основний шлях буде для цього – це обмеження прав і свобод громадян. Тобто теперішній наш рівень прав і свобод, на який часто люди нарікають, дадуться, можливо, за 2 роки нам рівнем правової держави. Це не песимістично, але інакше, як Зеленському втримати ситуацію під контролем, тому що однозначно буде економічний спад. Але парламентські сили не дадуть ради протистояти цій політиці. А ми не знаємо їхніх результатів, що ми ще не знаємо в результаті президентських виборів, ми ще про них ведемо мову. А що будемо говорити про парламентські, то не серйозно. Бо що раптом оптимістичний сценарій, припустимо, моделюємо ситуацію, фантазуємо. Порошенко програє президентські вибори. Але, припустимо, його команда залишається в парламенті і набирає хоча б 20% голосів. Якщо 20%, це десь, враховуючи пропорційні моменти, до 150 депутатів. Думаю, це було б достатньо, що мається блокуючий пакет і утримати ситуацію під контролем. Це дії чи то Зеленської, чи Росії не були б для нас трагічними. Вони були б шкодили, заважали б розвитку України, ми б не так інтенсивно б не розвивалися ні економічно, ні політично, але ми б хоча б не деградували. Тобто битва за президентські вибори і пізніше за парламентські вибори – це є битва знову з Росією? Ну, так скажемо, за нашу свободу. Я так би сказав, за нашу свободу. І економічно, і політично. І тому, які б не були результати цих президентських виборів, необхідно зберігати твердість характеру, мужність і далі жити, і далі боротися за свободу. Сподівання, що все може закінчитися ще не так сумно, як нам здається зараз після результатів першого вибору. Так, це просто культурний шок, що здивовані таким відсотком великих голосів за абсолютно казковий персонаж. Тут вже
Це просто от про це говорю, що люди такий не в реальності. Такий феномен українців. Так. Зараз світ з великим подивом на нас дивиться, а дехто навіть кепкує, що це українці вибрали, коли в Україні війна з Росією. Я вам дякую за участь в нашій програмі. Ігор Вдовичин, професор, доктор політичних наук, був в нас в програмі. Мене звуть Ірина Матвіїв, це інформаційний вечір на 5 каналі.